Суцільні повені. Україну накрило потужними зливами. Які регіони затопило найбільше та як там борються із наслідками? Домовились. У США оприлюднили угоду з Німеччиною щодо Північного потоку-2. Чи не стане вона для України новим Будапештським меморандумом? Ковід іде у наступ. У Києві заявляють про нові випадки зараження штамом Дельта. Скільки хворих та чи посилять через це карантин? 3,5 гривні за кіловат. Тарифи на електроенергію для населення зрівняють із промисловими. Коли чекати на підвищення? Провальний іспит. П'ята частина випускників шкіл не знає, коли Україна здобула незалежність. Чому в Міносвіти вважають результати ЗНО з історії загрозою? Головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю. Погодний армагеддон. Потужні зливи цієї ночі вдарили по Одесі та Донбасу. На сході сильний вітер валив дерева та зривав дахи з будівель. 7 людей травмовані, 2 загинули. В Одесі свідки бачили, як потоком води чоловіка віднесло у море. Що зараз відбувається в місті і як воно пережило нічний розгул стихії – в матеріалі Андрія Анастасова. Таким своє місто зранку побачили одесити. Зруйновані дороги, втоплені та перекинуті машини, замість вулиць – озера. Суворівський район майже повністю ізольований від центру Одеси. На роботу люди дістаються по пояс у воді. Мені складно це одним словом виразити. Ну, знаєте, бачу цель, не бачу препятствий, це наш случай. Злива вдарила вночі. За кілька годин потужний вітер повалив із півсотні дерев, знеструмив 2000 будинків, а вода затопила сотні квартир. Скільки саме, в мерії ще підраховують. Але одне зрозуміло точно – збитки будуть величезними. Із затоплених помешкань рятувальники на руках виносили дітей. Ми чекаємо, поки уйде вода. А далі це, виходить, наші проблеми. Машини во дворі сьогодні всі утонули, квартири утонули. Повністю по пояс води. Підвали повністю всі повні. Утім, у районі, що постраждав найбільше – пересипу. Вода стояла на подвір'ях майже весь день. І, як кажуть місцеві, це головна відмінність від подібних катаклізмів у попередні роки. Люди скаржаться на роботу комунальників і вважають, що дощоприймачі належним чином не працюють. Причина? Причина в тому, що вовремя не викачують воду. Якщо б не були залівньовки забиті, такого б не було. У мерії таку ситуацію пояснюють природними чинниками. Мовляв, протягом ночі випала більше, ніж двомісячна норма опадів. Кажуть, такої зливи в Одесі не було понад 30 років. До того ж, деякий час була знеструмлена станція з відкачування води. 100 літрів осадків на 1 метр випало в течені 5 годин. Це дійсно дуже велике кількість осадків і, звісно, переварити таке кількість води не виходить так швидко, як нам би цього хотілося. А от в іншому районі міста, на вулиці Ніщинського, через зливу мало не сталася трагедія. Тут обвалилася стіна нежитлової будівлі. Її уламками накрило одразу 4 автівки. Людей у них не було, але самі машини розтрощені та, наймовірніше, відновленню вже не підлягають. Воно все вийшло з-за того, що ворота зробили нові, парус був великий, видать, воно розкачувало, коли сильний вітер був, і за собою повлекло обвал цієї стіни. І ще одне повідомлення наразі перевіряють правоохоронці. У соцмережах з'явилося відео, на якому видно, як під час зливи в районі місцевого пляжу потік води зносить у море чоловіка. Спочатку ЗМІ писали про загиблого, але потім з'ясувалося, що на цьому відео себе впізнав хлопець, який лише травмувався вночі, його справді вода збила з ніг. Зачепила негода і Запорізьку область. Неабияк перепало узбережжя Азовського моря. Різка зміна погоди спричинила там кілька потужних торнадо. Природне явище відпочивальники спостерігали в курортній Кирилівці та на Бірючому острові. На кадрах видно, як один смерч сформувався над морем, інший – над лиманом. Ніхто не постраждав. Зникли торнадо так само раптово, як і з'явилися. Але після них курорт накрила потужна злива з градом. А от на Донеччині внаслідок негоди є не лише постраждалі, а й загиблі. У місті Дружківка на людину впало дерево. А в одному з сіл на Луганщині людину вбив зірваний із будинку дах. Загалом у Донецькій області постраждали 7 осіб. У Маріуполі потужний дощ затопив вулиці, почалися перебої з електроенергією. Води на дорогах було стільки, що комунальному транспорту довелося змінювати маршрути.
Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер». Політичний шторм спричинила угода між Штатами та Німеччиною. Текст договору про добудову другого північного потоку оприлюднили напередодні і одразу посипалися заяви реакції. Про все це ми будемо говорити у випуску. Та спершу про те, як документ коментують ті, хто його узгодив – Байден та Меркель. І які запобіжники у ньому передбачили для України. Всі деталі зібрали наші кореспонденти в Берліні та Вашингтоні – Тетяна Логунова та Дмитро Анопченко. Якщо раніше ще залишалися сумніви, то після того, як Вашингтон і Берлін остаточно узгодили свою угоду, стає зрозумілим, Меркель під завісу своєї політичної кар'єри таки пробила північний потік. Питання лише, якою ціною, і це зараз обговорюють в обох столицях. Зупинити північний потік вже неможливо. Все одно його реалізація завершена на 99%, заявив журналістам Джо Байден, пояснюючи пресі, чому він пішов на поступки Німеччині. Каже, замість того, аби перешкоджати, домовилися, що Берлін каратиме Кремль, якщо Росія навмисно шкодитиме Україні чи іншим державам. При цьому в Держдепі попередили, чітко розраховують, що зобов'язання, які взяла на себе Німеччина, виконуватиме будь-який уряд країни, тобто, що з уходом Меркель нічого не зміниться. Санкції навряд чи зупинили б, чи завадили завершенню газогону. Ось чому ця адміністрація і вирішила, що не в наших інтересах підривати, послаблювати двосторонні відносини з нашим союзником Німеччиною. Натомість отримали від Берліна дві головні обіцянки, які і Меркель, і згодом переговорна група чітко озвучили у Вашингтоні. Гарантувати продовження українського транзиту щонайменше на 10 років і стати, так би мовити, дипломатичним посередником між США, Євросоюзом і Україною в питаннях Росії. Фактично своїм авторитетом сприяти політичному врегулюванню. Сполучені Штати своїм чином також обіцяють підтримати Німеччину і Францію в нормандському форматі, хоча і не сказали, що будуть його частиною. І на перший погляд, все серйозно. Здавалося б, ціна за добудову газогона не така вже велика, але преса пише. Які гарантії, що все це буде виконано? Чи не стане це новим Будапештським меморандумом, який, зрештою, не працюватиме? І зауважує, постійно складалося враження, що тут, у Вашингтоні, надто вже поспішали, як, власне, і у Берліні. Це справді так, поспішали і німці. Офіційний Берлін дуже хотів врегулювати усі суперечки з американцями до парламентських виборів. Адже з серпня і до кінця вересня країна житиме в режимі передвиборчої кампанії. А там іще невідомо, хто переможе і як довго формуватимуть правлячу коаліцію. І німці встигли хоч фактично і в останню хвилину. На всі незручні запитання щодо газового компромісу з Вашингтоном сьогодні довелося відповідати особисто Ангелі Меркель. Так збіглося, що вранці канцлерка проводила свою традиційну велику літню прес-конференцію. Через коронавірусні обмеження на неї пустили лише кілька десятків журналістів. Але гострі запитання все одно прозвучали. Одне з них, чи означає ця угода, що Росія для Німеччини є важливішим партнером, ніж Україна чи та сама Польща? Nein, überhaupt nicht. Ні, зовсім ні. Йшлося про те, щоб знайти компроміс щодо проєкту, який викликав різні політичні оцінки в різних країн. У спільній заяві ми намагалися розставити важливі акценти щодо України, яку ми підтримуємо, яку я особисто завжди підтримувала. Гадаю, цей документ є хорошим і для України. У заяві Німеччина зобов'язується зробити все, аби Україна і надалі залишалася транзитером газу. Йдеться, як пообіцяли і у Вашингтоні, про подовження газової транзитної угоди між Україною та Росією на термін до 10 років. Переговори мають розпочатися не пізніше, ніж 1 вересня. Для участі в них німці призначать спеціального представника. Утім, що буде в разі провалу, питання поки що відкрите. Я не хочу відповідати на гіпотетичні запитання і ніколи цього не робила. Ми взяли зобов'язання говорити з Росією, Європою про продовження транзитного контракту після 2024 року. Тому я думаю і сподіваюся, що нам вдасться це зробити. До речі, про нині чинний контракт теж свого часу казали, що не вийде його подовжити. Але ж ми це зробили. А от якщо Росія спробує використати енергоносії як зброю або здійснюватиме агресивні дії проти України, країни щодо Москви застосують санкції. Німеччина вживатиме заходів на національному рівні та наполягатиме на впровадженні ефективних заходів на рівні Європейського Союзу, включно із санкціями щодо обмеження російського експорту до Європи в енергетичному секторі. Крім
політичної підтримки буде й фінансова. Німеччина створить так званий «зелений фонд», куди залучатимуть інвестиції для розвитку і модернізації енергетичної інфраструктури України. Перший внесок до нього – 175 мільйонів доларів – зроблять німці. Ще 70 мільйонів Берлін надасть на двосторонні енергетичні проєкти у сфері відновлювальної енергетики і енергоефективності. Їхнім куратором стане спеціально призначений посланник. І нарешті німці готові започаткувати пакет стійкості України. Мета цієї ініціативи – збільшення потужностей реверсного газопостачання, щоб Україна й у майбутньому не залежала від прямих поставок російського палива. Із Берліна і Вашингтона Тетяна Логунова, Дмитро Анопченко, В'ячеслав Фролов і Сергій Коваль. Подробиці телеканал «Інтер». Та в Україні досі вважають, що добудову газогону ще можна спинити. Як офіційний Київ відреагував на угоду щодо Північного потоку та яка країна виступила союзником України у цьому питанні, Яна Танчак розкаже. Ще від початку будівництва другого Північного потоку офіційний Київ називав це гібридною війною Росії проти України, економічним тиском і потужною політичною зброєю. Це й не дивно. Україна є країною-транзитером. За транспортування російського газу до Європи отримує близько 1,5 мільярда доларів на рік. Угода між «Нафтогазом» та «Газпромом» спливає 31 грудня 2024 року. І з перших хвилин 2025 року Росія не може використовувати українську трубу. І хоча США та Німеччина запевняють, транзит газу не закінчиться, Київ у це не надто вірить. Українські посадовці закликають зупинити добудову російського газопроводу і накласти нові санкції. Звертаюся до Конгресу США послідовно продовжувати політику санкцій, які б не допустили добудову та введення в експлуатацію газопроводу «Північний потік-2», та розглянути можливість запровадження додаткових посилених санкцій проти юридичних та фізичних осіб, залучених до будівництва «Північного потоку-2». Інструмент для протидії другого Північного потоку ще є, запевняє очільник «Нафтогазу» Юрій Вітренко. Нині він на перемовинах у Вашингтоні. Ми маємо потужну двопартійну і двопалатну підтримку. Наші американські партнери в Конгресі повністю поділяють позицію, що «Північний потік-2» загрожує безпеці України. Відтак вони готові продовжувати спільно боротися проти цього російського проекту. В американсько-німецькій декларації так багато вже звичних фраз про підтримку, територіальну цілісність, російську агресію. Її текст нині вивчає вітчизняне МЗС, але вже заявили, хотіли б сильніших формулювань. Ми наразі маємо багато запитань до того, як американсько-німецька домовленість здатна зменшити безпекові ризики, пов'язані для України і для країн Центральної Європи, пов'язані з запуском «Північного потоку-2». Ми будемо розмовляти з Сполученими Штатами і з Німеччиною з цього приводу. Що стосується економічного блоку цієї заяви, то ми вивчаємо все, що там викладено. Опір «Північному потоку» Україна чинитиме не одна, а разом із Польщею. Вже навіть є спільна заява міністрів закордонних справ Дмитра Кулеби та Збігнєва Рау. Це рішення створило додаткові політичні, військові та енергетичні загрози для України та Центральної Європи загалом. Водночас воно збільшує можливості Росії чинити деструктивний вплив на безпекову ситуацію в Європі, поглиблює розбіжності між державами-членами НАТО та ЄС. Головний дипломат Дмитро Кулеба разом із главою Офісу президента Андрієм Єрмаком незабаром вирушають до Вашингтона. Готуватимуть зустріч президентів України та США. Вона запланована на 30 серпня. І «Північний потік-2» точно буде серед тем переговорів. Говоритимуть і про гарантії безпеки, протидії російській агресії та ситуацію в Чорноморському регіоні та на Донбасі. Яна Танчак, Геннадій Анікієнко. Подробиці телеканал «Інтер». Еталон політичного цинізму. Так в Офісі президента України назвали звернення Росії до Європейського суду проти України. На Банковій наголошують, цей позов від країни, яка на конституційному рівні закріпила за собою право не виконувати рішення ЄСПЛ, не має жодної юридичної перспективи та практичного сенсу. Тож це
чиста пропаганда. У міждержавній скарзі Москва висуває Києву цілу низку претензій. Це, зокрема, і обстріл російських територій, і загибель людей під час Євромайдану та війни на Донбасі. Це і заборона роботи російських ЗМІ. А ще звинувачує Україну у катастрофі MH17 та в заподіянні шкоди анексованому Криму через водну блокаду. Росія виклала в заяві всі міфи своєї пропаганди. Так на позов відреагував міністр юстиції України Денис Малюська. Ця скарга не має жодних шансів. Це вже коментар міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Сам він зараз на Донбасі разом зі своїм угорським колегою Петром Сіярто. І цей візит є дуже важливим, оскільки Сіярто зараз головує в Комітеті міністрів Ради Європи, а отже війна на сході України буде у фокусі уваги цієї інституції. Дуже прикро, що у Європі залишаються такі місця, де триває військовий конфлікт. Ми, як головуюча країна в Комітеті міністрів Ради Європи, зробимо все для того, щоб допомагати Україні якомога більше. Ми намагаємося досягти того, аби виконувалися мінські домовленості. Крім того, надаємо гуманітарну допомогу. Гарантую, робитимемо це і надалі. Обстріли на Донбасі не припиняються. Сьогодні противник знову бив по українських позиціях з обороненими калібрами. Найгарячішою точкою залишаються околиці окупованого Донецька. Нашим військовим там доводиться відкривати вогонь у відповідь. Втім, і на інших ділянках фронту ситуація напружена, каже наш кореспондент Руслан Смещук. Армійські позиції під Попасною. Скрізь залишки реактивних гранат у зоні видимості укріплення супротивника. Навкруги густі хащі, що дозволяють ворогу підходити майже впритул. Противник намагається підходити на 200-300 метрів, стріляє зі стрілкотні, працює автомат, пулемет, іноді стріляє з РПГ. Тобто, ну, веде провокативні дії. Тобто, іноді прилітає міномет 82-й. Останній ворожий обстріл був на світанку. Відверта спроба спровокувати, впевнені вояки. Була 5 ранку. Був постріл з підствольника, відстань, чи завдяки тому, що це була суцільна тиша, було чути клацання курка, затвора, і зразу ж прилетів вог між двома позиціями. Ну, ось такі в переносному сенсі гостинці прилітають. А сьогодні ймовірність прильоту гостинців підвищена, адже Попасна святкує 7-му річницю звільнення від окупантів. Усе починається з вилота автомобільного пробігу, потім урочистості в центрі. Містяни з жахом згадують події 7-річної давнини. Ти не можеш вийти з дому, з підвалу, і коли у тебе діти сидять в підвалі, це дуже страшно. Ми були на роботі, коли почали стріляти. Ну, вже була українська армія у нас в місті, і більш-менш почала налажуватися. Діляться спогадами і ветерани, які боронили і звільняли фронтове місто. Тут постійно йшли бої, тут зарево просто ніколи не прекращалося зарево. І вже так, починаючи з середини ночі, ми тут приймали поранених, знизу, як ми говоримо, знизу навіть поранених, ми їх супроводжували до госпіталя. Вспоминаю, що це все происходящее, да, ну, ти розумієш, що ти це не вискажеш. Оці воспоминання, тобто, де ми йшли, де ми бігали, де ми стріляли, тобто, ну, от це... Останні кілька років Попасна живе відносно мирно. По місту ворог майже не стріляє. Тихо і сьогодні. Ймовірно, через присутність місії ОБСЄ. Із Луганської області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Серія замінувань у Дніпрі. Другий день поспіль у місті знаходять вибухівку. Спочатку рвануло на центральному проспекті. Вибуховий пристрій там напередодні заклали у водостічній трубі. А надвечір підозрілий згорток, схожий на бомбу, у кущах знайшла малеча поблизу дитячого майданчика. Хто хоче залякати місто та навіщо? Олена Мендалюк розбиралася. Спальний район Дніпра, і саме у цьому дворі знайшли небезпечний пристрій. Поруч дві багатоповерхівки, дитячі майданчики. Усього в кількох метрах від нього місцева малеча і надибала підозрілий згорток.
Ось тут була положена, ми з друзями бачили, що це красне. Ми переживали, посмотрели на камінь, і там була бомба. Було похоже на батарейки, які перемотані скотчем, і там якісь цифри написані були. Діти покликали дорослих, а ті викликали поліцію і рятувальників. Там просто діти дуже часто бігають, а якщо б вона там взорвалася, то взагалі... Та дуже страшно, ви що, навіть взрослые почали, как бы, не то що паніка, ну, всі були в такому недоумінні, да. Вірити, или це правда, ну, или это да. Как бы да. Там взагалі кусти, там стекло, хоча, это шприцы, ужас. Тут же когда-то война, ну, понятно, район такой, это много лет назад, это, говорили, находили, ну... В кустах щось, ну всі думали, що щось підбросили. Небезпечний пристрій знешкодили, а рештки відправили на експертизу. Як з'ясували поліцейські, вказаний предмет не є вибуховим чи небезпечним для життя. Вказана інформація зареєстрована до журналу єдиного обліку відділення поліції. Немалюжем виявився пристрій, закладений у водосічній трубі в іншому районі Дніпра. Напередодні той здетонував на центральному проспекті міста. Обійшлося без жертв та постраждалих. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події. Олена Мадрюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпро. Новий рекорд щеплень. 120 тисяч українців вакцинувалися від коронавірусу минулої доби. І це на тлі зняття вікових обмежень та пріоритетності щодо щеплень. Відучора у центрах вакцинації зробили ін'єкцію, можуть усі охочі. Нині ж повністю імунізовані від ковіду 54,5 тисячі українців. Загалом від початку кампанії вакцинації щеплено понад 2,5 мільйони громадян. Дельта наступає у Києві з індійським штамом. Уже 6 пацієнтів. Усі вони в Олександрівській лікарні. Та пік захворюваності чиновники прогнозують на кінець серпня. Саме тоді, кажуть, українці масово повернуться з відпусток і чекай на третю хвилю пандемії. Чим небезпечна дельта? Що кажуть про стан хворих медики? Та коли в Україні планують посилювати карантин? Про все Ірина Розова. Дельта шириться столицею. В Олександрівській лікарні з новим штамом ковіду вже 6 пацієнтів. Наймолодшому з них 21, а найстаршому 73. Таку інформацію оприлюднили у столичному департаменті охорони здоров'я. Щоправда, коментувати на камеру ані стан пацієнтів, ані деталі щодо зараження чиновники та медики відмовляються. Аргументують тим, що чекають на підтвердження з лабораторії. Що ж до самого вірусу, дельта, на відміну від свого попередника китайського штаму, більш агресивний. Кажуть епідеміологи. Якщо в початку от уханського штаму один больной чоловік в середньому заражав 2-2,5 чоловіка, то дельта штам заражає вже 7-9 чоловік. Тому якраз опасність в тому, що він якраз один чоловік може заражати намного більше людей, ніж ісходний штам. В авторитетному медичному журналі «Ланцет» опублікували дослідження, в якому вчені дійшли висновку, що ковід передається переважно повітряним, а не крапельним шляхом. А це означає, що інфекція поширюється через повітря на десятки метрів. Саме головне, нам потрібно качественно захищати органи дихання. І тут якраз становиться огромна проблема. Чому? Тому що наші всі об'єкти, такі як дитячі сади, школи, лічебні учреждення, общественний транспорт або місця масового скоплення людей, практично всі не мають вентиляції. Офіційно дельтою наразі інфіковані 10 українців. 8 у столиці та 2 на Закарпатті. Посилювати карантин влада поки що не планує. Але не виключають, що зробити це доведеться наприкінці серпня. Саме тоді чекають на третю хвилю ковіду. Ірина Розова, Максим Чеблін, Богдан Савруцький. Подробиці телеканал Інтер. Не чекати осені та готуватися до третьої хвилі пандемії вже зараз, закликають в опозиції і пропонують уряду взяти на озброєння досвід іноземних країн, де вже розробляють стратегію боротьби із дельтою. В першу чергу треба розуміти і вивчити зараз, як це відбувається в інших країнах. І, звісно, готувати свою вакцину, готувати кислород, готувати місця в лікарнях, робити так, щоб зарані запланувати обмежувальні міри, а не потім, коли... бухнет все это здесь. Поэтому это процедура, которая должна сегодня уже быть на повестке дня у всего правительства. Рішуче – ні. Китай відмовився співпрацювати з ВООЗ у розслідуванні щодо виникнення коронавірусу. Організація вимагає провести другий етап перевірок. Доступ просять до лабораторій та ринків. Китай упирається. Про деталі розслідування далі.
Повторного візиту не буде. Китай відмовляється вдруге пустити в Ухань експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я. А їхні наміри провести другий етап розслідування, звідки ж взявся коронавірус, загалом називають нехтуванням здоровим глуздом і демонстрацією неповаги до науки. Сподіваємося, що ВООЗ серйозно розгляне міркування і пропозиції китайських експертів і справді поставиться до відстеження походження вірусу COVID-19 як до наукового питання, без політичного впливу. Ми повинні якомога швидше знайти найбільш імовірне джерело вірусу і зробити все можливе, щоб запобігти повторенню подібної пандемії в майбутньому. Ми просимо Китай бути прозорим, відкритим і співпрацювати, особливо щодо даних у перші дні пандемії. Я думаю, що ми зобов'язані мільйонам постраждалих і мільйонам загиблих. Ми повинні з'ясувати, що сталося. Сподіваюся, надалі співпраця буде більш плідною, і ми продовжимо взаємодію з Китаєм, а також із державами-членами ВООЗ. Уперше експерти ВООЗ прибули до китайського Уханя в січні цього року. До складу команди увійшли представники 10 країн. Тоді ж вони відвідали Уханський інститут вірусології. І версію витоку вірусу з лабораторії назвали вкрай малоймовірною. Але такий результат задовольнив не всіх. Велика Британія і США розкритикували доповідь. Перша місія дала результати, але є також певні проблеми, які потрібно вирішити. Одна з яких – доступ до інформації. Ми досі не отримали даних, які фіксував Китай на початок пандемії. Ми вважаємо, що витік із лабораторії вкрай малоймовірний і немає потреби докладати більше зусиль у цьому напрямку. Звісно, ми не виключаємо, що з'являться якісь нові докази. Тоді можна буде провести подальше розслідування. А згодом очільник ВООЗ заявив, що експерти передчасно виключили варіант витоку коронавірусу з лабораторії в китайському місті Ухань. Адже Байден доручив американським спецслужбам з'ясувати причини виникнення пандемії. Вікторія Парфенюк, подробиці, телеканал «Інтер». Тарифна зрівняйлівка. Нацкомісія з енергетики та комунальних послуг анонсувала подорожчання електроенергії. Розцінки для населення планують прирівняти до промислових, тобто до 3,5 гривень за кіловат. Втім, остаточне рішення буде в серпні. Зміни на українців чекають і з початком опалювального сезону. Там теж проблеми, величезні борги. Їх планують списати, але де візьмуть гроші і чи почнеться опалювальний сезон вчасно? Богдан Вербицький продовжить. Хронічна хвороба ринку газу. Общий об'єм довга колосальний просто. Понад 100 мільярдів гривень. Частину з них минулого тижня депутати вирішили списувати. Для цього навіть ухвалили спеціальний закон. За 303 рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Що це дає на практиці і чому на ринку газу сформувались такі величезні борги? Ми зараз знаходимося в газовій котельні, яка опалює два сусідні будинки. А ще може підігрівати воду, але від послуги жителі цього ОСББ відмовились. Занадто дорого. Юлія каже, собівартість виготовлення гарячої води дуже висока, тож котельня... Працює тільки в опалювальний сезон. 5 місяців. За опалювальний сезон останній ми спожили приблизно 250 тисяч кубів. На обидва будинки. За весь газ мешканці платять наперед, бо котельня просто не може закупити паливо на наступний місяць. Та головне питання – де це робити? Бо ОСББ змінити постачальника не могло. В тому році в цьому будинку ми не змогли перейти на приватного постачальника, саме тому, що в нас там з якихось там, взагалі там, не знаю, з 2000-х якихось там років тягнеться ця заборгованість. І це свідчить про велику комунальну проблему, бо газ коштував дорожче, ніж гігокалорія, тож теплокомуненерго працювали в збиток і нарощували борги. Ці причини лежать в неефективному тарифообразовании, которое применялось по отношению к теплокоммунэнерго и к распределительным компаниям, газораспределительным компаниям, когда в тарифах, устанавливаемых и НКРЕКУ, не учитывались все издержки на производство. А вже з травня для тепловиків відкрили вільний ринок газу. Сам запуск ринку з боргами був неправильним і неефективним. Давайте почнемо з цього. Понимаете, то есть вот этот типа рынок. Все говорят о рынке. Как рынок функционирует с долгами? Может, да никак. Нужно было изначально решать вопрос задолженности. И его таки почали вирішувати. Хоча и с затримкою, але пені та штрафи мають списати. И ухвалений закон... Це лише перший крок на вирішенні проблем боргів в нашій країні. НКРЕКП
Она должна еще их утвердить, после этого еще подать на утверждение в кабинет министров Украины. Еще необходимо очень много постановлений кабинетов министров, которые будут вводить порядки и каким образом и какими механізмами будуть урегулюватися ці боргові проблеми. Тобто фактично законопроект не списує борги, а запускає їхній аудит. Та й списувати всю заборгованість ніхто не планує. Анулюють лише пені та штрафи за минулі сезони. Говорить о том, что там кто-то спишет долги злостным должникам или можно не платить и дальше, такого, конечно же, нет. Мы ожидаем, что под списание потрапляют те борги, которые были сформированы внаслідок неправильного державного регулювання протягом останніх 5 років на ринку енергетики України. А, власне, інші комерційні борги, які виникають між суб'єктами господарювання, які виникали в той період, вони не потрапляють відповідно. А звідки ж братимуть гроші, аби погасити заборгованості? Експерти кажуть, з бюджету. Баланс бюджету при цьому не пострадає. Тобто буде, планується наступна схема. Бюджет, должник, НАК «Нафтогаз», бюджет. Тобто буде все замикатися на бюджеті. Експерти запевняють, важливо почати списувати борги до початку опалювального сезону. Богдан Вербицький, Сергій Килимник, подробиці, телеканал «Інтер». Несподівано погано. Під час ЗНО з історії майже 20% випускників не знали відповідей на елементарні запитання. Чому? Про це після реклами дочекайтеся. Українська МЗС з'ясовує, чому на сайті Олімпіади 2020 Крим відокремили від України. У розділі «Розклад та результати» офіційного порталу ігор розміщена мапа з країнами, де уболівальникам пропонують підтримати свою збірну оплесками. На карті можна помітити, що Україна і Крим розділені кордоном. Нагадаю, офіційне відкриття Олімпіади в Токіо відбудеться вже завтра. Цьогоріч на змаганнях Україну представлятимуть 158 олімпійців у 25 видах спорту. День незалежності та псевдореферендум у Криму. Майже кожен п'ятий випускник не знає, коли ці події відбулися. Чому 18% учасників ЗНО провалили тест з історії України? І що вплинуло на провали з інших предметів? Анна Камінєва розкаже. Саме це завдання з історії України провалили майже 20% випускників. Кожен п'ятий не знає, коли було ухвалено декларацію про державний суверенітет та акт проголошення незалежності. І коли відбувся всеукраїнський референдум щодо цієї ж незалежності. Та ще більше експертів насторожує незнання учнями сучасних подій. 15-17% наших абітурієнтів нічого не заважає думати, що псевдореферендум по незалежності Криму було проведено або в 91-му, або в 96-му році. Тобто з точки зору такого суспільствознавчого компоненту наші діти демонструють, ну, як на мене, більш загрозливі і більш невтішні результати. Це загрожує тим, що діти, яким дуже ймовірно на долю випало повертати Крим і якось вирішувати питання з нашим північно східним сусідом, вони не знатимуть, навіщо це. Вони не знатимуть, хто є ворог, а хто є друг. От, вони піддаватимуться на маніпуляції. Чому школярі плутаються в датах? Максим Вакулюк, який готує учнів до ЗНО, пояснює, історія України для багатьох не основний предмет при вступі, тому деякі готуються до тесту не так ретельно, особливо, якщо йдеться про події останніх 30 років. При навчанні, да, там, що вчителі, що самі діти ставляться до цих тем трошки зневажливо, що я там не знаю. Що я кучму не впізнаю на фотографії. Завдання зовнішнього незалежного оцінювання, вони більш скрупульозні, більш деталізовані. На значній частині дорослого населення ці завдання дати, і що вони скажуть. А це ми саме й перевірили. Дату 24 серпня 1991 року, день ухвалення акту проголошення незалежності України, пригадали не всі. 28-го. Чого місяця? Серпня. Не вспомнили, извините. 24 августа. 28 серпня. А який рік? 91-й. Коли відбувся кримський псевдореферендум, знають іще менше. Не знаю, я не дивлюся в шановці. 14-го року. Просто не знаю. Я політик. В школі на двойці вчився. Не пам'ятаю. Ну, може повернеться, будемо вчити. Часто помилялися цьогорічні випускники, саме відповідаючи на легкі запитання. І це стосується всіх предметів, кажуть в Українському центрі оцінювання якості освіти. Елементарне завдання з географії. Де знаходиться Україна, якщо подивитися на глобус зверху? Кожен п'ятий учасник ЗНО відповів неправильно, вказавши на Африку, Північну чи Південну Америку. І проблема невисоких знань не лише в дистанційному навчанні.
Якщо ми подивимося глибше і подивимося на ті завдання, з якими працювали випускники, то ми побачимо, що левова частка нашого провалу, того провалля, це не якраз не припадає на період пандемії 2 років дистанційного навчання. Це припадає якраз на період базової основної школи. Аби допомогти і учням, і вчителям, у Міністерстві освіти нині працюють над збільшенням кількості уроків на платформі «Всеукраїнська школа онлайн», щоб охопити майже всі теми по кожному предмету. Анна Каменєва, Володимир Самченко, подробиці телеканал Інтер. Уряд ініціює створення в регіонах центрів індустрії 4.0. За задумом, там займатимуться розробкою технологій, підготовкою спеціалістів, формуванням зв'язків між бізнесом та виробничими підприємствами. Створюватимуть їх на базі наукових парків та університетів. А от у Федерації профспілок вважають, що для початку необхідно проаналізувати стан освітньої галузі та економіки в цілому і створити довгострокову програму роботи уряду в цьому напрямку. Про які хаби і про яку інтеграцію з промисловістю, індустріальним сектором і освітою можна говорити, коли у вищій школі, в університетах, академіях, у звичайних школах процвітає корупція, недофінансування. Сьогодні треба зробити все, аби наш учень і наш студент, і наш викладач, вчитель були конкурентно спроможними на світовому ринку праці після закінчення школи, після закінчення університету. Сьогодні потрібно поновити роботу крупних, великих галузостворюючих підприємств. Глобальний збій мережі в Сполучених Штатах та Великобританії лягли сайти великих інтернет-магазинів, банків, комп'ютерні ігри та стрімінгові сервіси. Як повідомляє видання Independent, масштабне відключення, ймовірніше за все, сталося через поломку в самій мережі. Точну причину з'ясовують, про хакерську атаку заяв поки немає. Небезпечна забавка. На Львівщині у хлопчика в руках вибухнула петарда, якою він грався. Дитина залишилася без пальців. Зараз медики борються за те, щоб хлопчик у майбутньому міг рухати долоною. Як усе сталося та кого можуть покарати, з'ясовувала Христина Гашенко. Це то водичка, водичка, просто водичка. У перев'язуванні опікового відділення 6-річний Максим до медзакладу хлопчика напередодні доправили у тяжкому стані. Тяжка травма кисті, перший, другий, третій палець відсутній на момент поступний, четвертий, п'ятий палець частково залишився, розчавлені тканини, зірвані тканини на долоні. Щоб врятувати пошкодження, останні 2 пальці на лівій руці хлопчика оперували понад 3 години. Повністю функції руки не буде збережено. Старається зберегти хватальну функцію для того, щоб хоч четвертий, п'ятий працював. Пальці Максиму відірвало вибухом від петарди. Її хлопець знайшов удома в комоді. Батьки купили її тиждень тому на сільському святі. Тато сказав, щоб діти самі її не підпалювали. Кинули, понеділок ще був праздник, а за тиждень забули за неї просто-напросто. Чоловік казав, ви без мене її не брали. У момент вибуху в кімнаті поруч із Максимом був 8-річний брат. Він не постраждав. Просто бався. Я не знаю, що це таке. Брат, тобі нічого не казав, забери. Ні. Вона взагалі всього боїться. Мама Максима в той час була в іншій кімнаті, каже, спочатку не зрозуміла, що сталося. В той момент зайшов чоловік, він кинув ключі. Я думала, боже, не попав на підвіконня, кинув. Тут такий жмут ключів, киньте на підлогу, який звук в хаті ехо, бо тому що хата ще не настільки обставлена. Тому що то на першому поверсі, ми були на другому. Наразі на Максима чекає тривале лікування і щонайменше 2 місяці реабілітації. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом неналежного виконання батьківських обов'язків. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. День мозку відзначають сьогодні в цьому світі. Його заснували, аби нагадувати людям про важливість здоров'я цього органа. Наша Ксенія Барвіненко побувала в інституті нейрохірургії та побачила, як в Україні проводять надскладні операції на мозку та рятують життя. Давайте подивимось. Пацієнт, поступивший к нам з геморрагічним інсультом, з внутрішньомозковим кровоізлиянням. Зараз проводиться операція виключення. Такі операції для Інституту нейрохірургії – рутина. Ще 10 років тому подібне втручання неможливо було б провести без трепанації черепа. Зараз лікарі обмежуються лише невеличким проколом стегнової артерії. Через сонну артерію, через всі сосуди, які йдуть, ми доходимо до самої аневризми спеціальним катетером інструментом, встановлюємо катетер внутрі аневризми і через цей катетер викладаємо
всю повністю аневризму спіралі. Подібна операція триває кілька годин. Головне тут вчасно діагностувати проблему, адже часто перебіг хвороби безсимптомний. Це так звані аневризми судин головного мозку, артеріовенозні мальформації. Людина вважає себе цілком здоровою. І вона фактично ходить з бомбою в голові, яка в будь-який час може розірватися. От. І в якийсь час підскакує тиск артеріальний, і стається розрив цієї судинної патології, викликаючи так званий геморагічний інсульт. Інсульт посідає друге місце серед причин смертності українців. Щороку в нашій державі він убиває близько 100 тисяч людей. Найчастіше українці страждають від ішемічного інсульту. Це значне зменшення надходження крові в мозок через тромби в судинах. Та й із цим в Інституті нейрохірургії успішно борються. Можливо, ізвлечення цього тромба с помощью специального того же инструмента, который позволяет удалить этот тромб. Вот этот инструмент, вот тромб, который был на сосуде. Після такої операції за два дні пацієнта відпускають додому, але успіх у лікуванні залежить від швидкості. Прооперувати пацієнта потрібно в першу добу після нападу, кажуть медики. Як правило, ми працюємо за направленнями. До нас направляють хворих. От. Але навіть якщо хворий звертається в порядку самозвернення, от, і в нього на це є вагомі підстави, то не було жодного випадку, щоб ми відправили за папірцем, бюрократичним формальним папірцем, ідіть за направленням і не зайнялися цим хворим там, де є покази, до, наприклад, до невідкладної госпіталізації, до лікування такого хворого. Та не лише з інсультами мають справу нейрохірурги. Ця пацієнтка рік страждала від головного болю та епілептичних нападів, а причиною була пухлина в мозку. Ця пухлина розташована біля центрів, які відповідають за мову пацієнтки, за розуміння мови, та безпосередньо прилягають близько до рухової зони, яка відповідає за рухи протилежних кінцівок. Тож у нейрохірургів подвійне завдання – видалити пухлину і не пошкодити мозкові центри. Для цього пацієнтку під'єднали до спеціального обладнання. До людини підключаються електроди до функціональних м'язів протилежних кінцівок. І як тільки ми будемо безпосередньо в близькості від даного центру, на електрофізіологічний монітор буде проводити сигнал від даної групи м'язів. Тому ми на цьому етапі зупиняємось. І вже подальшому видалення за цю ділянку ми вже не проводимо. За тиждень жінку мають виписати. І про страшний період життя їй нагадуватиме лише шрам. Ксенія Барвіненко, Василь Синіцин. Подробиці. Телеканал «Інтер». Золоті кавуни. В Україні розпочався сезон баштанних. Перші партії з вітчизняних полів вже з'явилися у продажу. Втім, сталося це пізніше, ніж зазвичай, та ціна кусається. Фермери кажуть, нинішній рік для вирощування кавунів невдалий. Чому, знає Марина Михайловська. Херсонщина – регіон, який традиційно вважається баштанним. Але цього року кавунами навіть місцеві не можуть поки що себе побалувати. Диня зараз на момент 25-30, арбуз 20-15. За кілограм. На херсонських ринках кавунів небагато, купують їх неохоче. В тому році в таке время вже арбуз стоїло те саме дорогою, це було 10 гривень. Тому що вже починало вівся спрос більше і більше, і починався, по суті, за того, що погода була стабільна. Ранні сорти подекуди аграріям доводилося пересівати тричі. Через постійні зливи та низькі температури в травні і червні врожаю обмаль. Люди, які на полі працювали, працювали в куфайках, в шапках, в зимніх. Такого ніколи не було. Много пропадало арбуза, підсаджували по новій, тому що сиро і холод. Кавуни в багнюці просто згнивали. Через аномальну вологість активізувалися шкідники. Знизу плоди псувала дротянка, зверху заїдала тля. А цього тижня інше лихо – надмірна спека. Він ще зелений внутрі. А він вже на ньому, він вже згорів, розумієте? Ну, шкура згоріла. Сусіднє поле врятували передові технології, але врожай все одно забарився. На два тижні, як і в усіх. Фермери на Херсонщині підраховують збитки. Втрати будуть порядка, я думаю, 500-700 мільйонів гривень. Якщо брати по колегах, по регіону. За таких умов і ціна на кавуни буде вищою. Навіть у пік сезону восени, ймовірно, сягатиме 10 гривень за кілограм. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер», Херсонська область.
Неповторний смак та користь для здоров'я. В Україні вийшла нова кулінарна книга. Головний акцент у ній – на травах та спеціях. Як правильно їх поєднувати з різними продуктами, дізнавалася Олена Логінова. Пікантний яблучний соус до страв із м'яса. За цим кухонним столом кипить робота. Спочатку нарізають зелені яблука, потім багато петрушки. Куховарить Юлія та її помічниця Катерина. І ще я завжди використовую м'яку соль для того, щоб одразу розуміти вкус блюда. Яблучний соус готують за рецептом із нової кулінарної книги Юлії «Магія трав». Назва не випадкова, бо основний акцент у рецептах саме на травах і вмінні їх поєднувати. Тож і в соус додають петрушку, а ще мед, сік лимона, спеції, заправку і в блендер. Кілька хвилин і соус готовий. Для мене написання рецептів насправді дуже захоплююче. Я це роблю легко, я роблю це з задоволенням. А чому саме трави? Коли я почала заглядати в енциклопедії кулінарні різні, дуже мало інформації про трави. М'ята, базилік, орегано, петрушка, кріп, чабрець і навіть тархун. Більшість із них росте у нас в Україні. Як вдало їх комбінувати із основними стравами, закусками і десертами – все це у 110 рецептах. Авторка їх збирала у подорожах. Мені довелося колись навіть тричі злітати в Індонезію, щоб все-таки взнати рецепт воку, який тут представлений. Можливо, не завжди я привозила фактично рецепт, але я пробувала цю страву і хотілося мені її повторити. Я така відчайдушна домогосподарка, яка любить щось дуже-дуже смачненьке. А ще кулінарна книга інтерактивна. Під кожним рецептом є QR-код. Навівши на нього сканер свого мобільного, легко переходимо до відео приготування страви. Кто любит визуал, тому будет очень комфортно посмотреть и видео, да, прочитать здесь состав, что как делать. Я сама готую, я не дуже багато трав використовую, але я сподіваюся, що я знайду там стільки нового для себе, відкрию. Олена Логінова, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал Інтер. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.